Розбиті тротуари та відсутність освітлення – одна з центральних вулиць Мукачева в аварійному стані. Капітальний ремонт історичної пам'ятки. Міська влада вирішила реставрувати замкові сходи Ужгорода. Зразковий ДНЗ спільно з чеськими партнерами дитячий садок у Великому Березному отримав друге життя. Замість спінера у нього саксофон – історія хлопця, який у свої 13 поєднує музичну кар'єру, монтаж власних роликів і відмінне навчання в школі. Вітаю в ефірі «Час пік». Попереду найцікавіше від наших журналістів. У Китаї стався потужний землетрус із магнітудою у 7 балів. Постраждала гірська частина провінції Сичуань на південному заході Китаю. Загинуло 13 осіб, 175 отримали поранення. Уряд Сичуаню повідомив, що землетрус стався на 20-метровій глибині, а після спровокованого ним суву близько 100 осіб потрапили у пастку. Наразі Державне телебачення Китаю повідомляє, що електрику значною мірою вже відновили, тому рятувальників скерують у зону землетрусу для надання допомоги. На Львівщині поїзд врізався у легковик. Поїзд з сполученням Київ-Івано-Франківськ на переїзді протаранив легковий автомобіль. Після зіткнення потяг протягнув машину майже кілометр, а в результаті загинули 3 людини. Машиністи кажуть, що в момент наїзду поїзда автомобіль стояв на переїзді і не рухався. За місце події одразу прибула швидка медична допомога, поліція і рятувальники, які розрізали автівку, намагаючись дістати її з-під поїзда. Одна вулиця з купою проблем. Бергівська у Мукачеві вже десятиліттями залишається в тіні через байдужість влади. Тут розбиті тротуари, нема дороги, відсутнє освітлення та головне – зневірені мешканці. Проблемну вулицю проінспектував Віталій Керестин. Вулик проблем поруч із центром Мукачева. Від початку вулиці Берегівської нашими першими героями стають багатостраждальний тротуар та невидимий пішохідний перехід у відрізку між 22-м та 23-м будинків. Качею в газеті надруковано, які вулиці, які тротуари відремонтували, і список, які ще мають відремонтувати до кінця року. Цієї вулиці нема в тому списку. Скільки ж можна терпіти? Скільки можна ходити по дорозі? Пані Євгенія вже не вірить, що місцева влада колись таки зверне увагу на вулицю. Адже всі оновлення у Мукачеві відбуваються скрізь, лише не на Берегівській. Знак присутній, однак затерта і ледь помітна розмітка пішохідного переходу не спонукає водіїв зменшити швидкість чи пригальмувати. Була зебра, зебру вже стерли. Мами стоять, тато, мами з дітьми на руках, з колясками. Машина не то, що не зупиниться, вона навіть не призупиниться, щоб батьки перейшли з дітьми в садочок. Ну, я не знаю, чи то наш менталітет такий вже, що ми вже зовсім все в Європу. Рухаючись Берегівською у бік протилежний від центру міста, проблеми, здається, тільки починаються. В'їзд до 28-го будинку – місце, яке давненько не бачило ремонту. Мешканці нарікають, що його тут взагалі не було. Пан Федір, інвалід другої групи, запевняє, через дороги на Берегівській, магазин, до якого йти 5-7 хвилин, йому доводиться долати майже півгодини. Тут в магазині що, обіцяйки такі, такого магазину немає, щоб були взагалі продукти. Мені, наприклад, до прогресу треба йти 25 минут. Тим більше, що нашими тротуарами не пройдеш, що ви скорше. І тим більше, що із дому, там перед домом у нас постійно 28-б, там постійно вода. Зруйнована дорога – це тільки половина біди. Максимальні незручності відчутні для мешканців темну пору доби. Можливість не бачити таке сумнівне задоволення є у мешканців будинку 28 по вулиці Берегівській. Адже ввечері по страшній дорозі навіть не видно, куди йти. Кооперативний будинок номер 28, і нам треба зробити освітлення, бо у районі взагалі темнота, освітлення немає, і через то у нас у будинку з'являються крадіжки. Уже за 2 тижні, 2 рази у нас і напад на пенсіонерку був, і на 2-му поверсі повністю відкрили двері і обчистили квартиру. Ну і думаємо, щоб нам зробили, бо світло треба в домі. В тому ж 28-му будинку живе і пан Валентин, який гадки не має, яку воду споживають мешканці дому. Каже, що лише рік тому замінив змивний бак санітарного вузла. І був здивований, коли побачив неприродній осад всередині. Ну, можна сказати, за рік чи скільки, але воно не моється, не береться ні одним цим. Бензин, то опасно взагалі. І потім запахи пійдуть в квартирі. Все було нормально. А це я не знаю, як люди п'ють. От, бачите, скільки я вожу? Много років вже.
привожу. Наступна зупинка – Берегівська, 64. А точніше – Берегійська. І не дарма, адже побоюватись тут є чого. Козирки при під'їздах знаходяться у край аварійному стані. Дивні трикутні опори рік за роком проламують бетон, на який опираються. Він тримається на стіні, а підпора трикутна, вона з часом, коли морози, дощ, морози, той бетон поламався, і сама конструкція вже стала давити на землю, а місцями бетон попіднімало. І просто є опасність, що сама конструкція звалиться в один прекрасний момент, прекрасний для когось, а хтось може постраждати. Управління міського господарства все ж повідомляють, що Берегівська не ігнорована, а елементарно знаходиться в черзі. Деякі так приходять громадяни, не думають, ну, якщо будуть ходити 5 разів, а чому ми 5, чому ми не перші, чому ми тепер нас роблять? Я кажу, та тому що є ще 100 будинків і 200 будинків, які бажають зробити ремонт. А ви вже стоїте, проєктна кошторисна документація вже вам зроблена. Трошки треба потерпіти, не можна все усилити. Є технічні можливості. Ну, як одні розуміють, інші не розуміють. Треті біжуть у телебачення, четверті в газету. Там нема таке точно, що хтось має пріоритет, не розумієте? У нас нема таке. Нам не потрібно це. Всі однакові рівні. Що буде, якщо в них там вони в черзі є, то їм треба можна відповісти, що нехай терплять трошки. Депутат міської ради Юрій Кравчук запевняє, що причини такої відповіді зрозумілі та очевидні. В цьому момент політики, тому що на округах, де пройшли депутати від єдиного центру, від, скажімо так, провладної партії на сьогодні, цим округам приділяється більше уваги, їхні депутатські звернення відразу реагуються, проводяться роботи. Однак депутат каже, що не все так критично, як здається на перший погляд. Присутні на Берегівській і позитивні зрушення. На Берегівській 108 перекритий дах. Ну, не можна сказати, що не зроблено нічого, але чомусь саме в центральній частині міста взагалі ніяких робіт не проводиться. І там і освітлення вже немає, через що стаються крадіжки в квартирах і інші проблеми, але чомусь саме на цей округ уваги не звертають. Капітальний ремонт вікових сходів. Одну з головних частин історичного центру та улюблене місце фотографів і туристів нарешті реставрують. Замкові сходи в Ужгороді, які розміняли не перше століття, вже давно знаходилися в аварійному стані та потребували ремонту. Адже з роками на прогулянку крутим схилом зважувались далеко не всі. Чи вдасться відтворити самобутній вигляд історичних сходинок, розкажу далі в своєму сюжеті. Найдовші сходи Закарпаття та символічну пам'ятку Ужгорода нарешті реставрують. Після неодноразових скарг від місцевих, що замкові східці розсипаються по камінчиках, мерія таки звернула увагу на плачевний стан родзинки міста. Тож після встановлення нової опори та ретро-світильників взялись і за капітальний ремонт. Замкові сходи. Для Ужгорода це не просто історична частина міста, а ще й туристичний об'єкт. Ними гуляють, роблять фотосесії, а навесні несуть пасхальні кошики до собору. Однак з роками не всі зважували на небезпечну прогулянку. Тож, коли місцеві побачили, що бруківку розібрали, зраділи, що незабаром знаходитись на ній стане ще й безпечно. Ось так східці виглядали ще кілька місяців тому. Розбиті та порослі зеленю плитки, кілька проваль та небезпечний підйом. Зараз половина роботи вже позаду, а перші результати вже отримують позитивні відгуки місцевих. Розумієте, ну все приходить в непридатність. Розумієте, треба його відновлювати, туристичний наш регіон, скажімо так. З метою привабливості, ну, все гарно ніби зробили, як на мене. У міській раді на благоустрій сходів виділили аж 615 тисяч гривень. Однак, аби доцільніше використати час та гроші, на рівні з реконструкцією тут проводять і підземні роботи. Помімо цього, проходить робота по укладенню високовольтного кабелю, це обленерго проводить, це вони своєю програмою. Але для того, щоб не порушувати цілісність історичної частини, ми закумулювали всі роботи і відповідно проводяться ці всі роботи поетапно. Хвилюватися через тимчасову затримку робіт, як запевнили в міськраді, не варто. Це пов'язане насамперед із погодними умовами. Приймати готову роботу готуються у грудні. Однак попередньо оцінити підйом до середньовічної фортеці ужгородці зможуть вже восени.
Туристичні прибутки. Цьогоріч Закарпаття заробило на туристах на третину більше, ніж торік. Надходження від туристичних зборів до місцевих бюджетів області збільшилося на 35% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Ця цифра становить 1 мільйон 448 тисяч гривень. За даними управління, найбільше гостей на Закарпатті приїжджає з сусідніх областей – Івано-Франківської, Тернопільської та Рівненської. А от серед іноземців найчастіше до нас приїжджають з Угорщини. Їх, перш за все, цікавить історичний туризм. Спільними зусиллями зразковий ДНЗ. Нещодавно дитячий садок «Берізка» у селищі Великий Березний розміняв 55-ту річницю, а разом із тим отримав новий дах, фасад та меблі. Відновлювали зовнішній вигляд закладу разом з європейськими партнерами, обласною та районною радами. Що з цього вийшло та скільки коштував капітальний ремонт – далі у сюжеті. Садок «Берізка» Великого Березного, який функціонує з 62-го року, отримав друге життя. Спільно з чеськими партнерами місцева влада зробила капітальний ремонт аварійної будівлі. Тим самим створила належні умови для навчання більше 100 дошкільнят. Фактично зроблено фасад повністю, дах дошкільного закладу, внутрішні санвузли повністю і кухонні блоки. 2,5 мільйона гривень. Аби віднайти кошти на капітальну реставрацію, обласна, районна та селищна ради виділили по 500 000 гривень. Така ж сума, але в чеських кронах надійшла і від Пардубецького краю. Ну а нові ліжка, столи та інші меблі місцева влада купляла самотужки. Закупили м'який інвентар меблі, які необхідні, повністю фактично меблі, які необхідні в дитячий садочок, і на те теж потратили біля 500 000 гривень. Однак два поверхи з європейським ремонтом далеко не кінець. Відкритим залишається і питання заміни системи опалення, адже за 55 років труби і сам котел відчутно постаріли та забилися. Задум такий, щоб попробувати знову за кошти європейських партнерів частково поставити або побудувати нову котельню, або поставити модульну котельню для опалення садочку із повністю заміною всіх труб і батарей по всіх приміщеннях. У перспективі така система працюватиме як на дровах, так і на спеціальних палетах. Це, за словами селищного голови, і проблему з нестачею дров вирішить, і дешевше обходитиметься. В Словаччині ми бачили котельні у комунальних закладах на пілетах. І задум такий, щоб було обов'язково, там два котли мусять бути, щоб один був на пілетах, один був на дровах. Ну а наразі садок готується до офіційного відкриття та приїзду чеської делегації, після візиту якої європейські партнери точно зрозуміють, що жодна копійка з фонду не була витрачена даремно. Музикант, відмінник і навіть режисер. У свої 13 років юний Мукачевець володів мистецтвом гри на саксофоні, монтажем власних роликів та навіть створив власний ютуб-канал. На рівні з творчістю хлопчина займається боксом та відмінно навчається у школі. Як у юному віці можна суміщати приємне з корисним, розкаже Юлія Коротких, яка й побувала в гостях у талановитого Лео. Замість спінера в його руках – саксофон. Мукачівський восьмикласник Лео більше 6 років захоплюється музикою. Вона в його сім'ї близька кожному. Старший брат та мати – піаністи, тато – вправний гітарист. Леонард же щоденно, по 3-4 години на день, присвячує себе саксофону. Завдяки своєму таланту і відданості інструменту хлопець вже встиг назбирати чимало винагород та медалей. Ну, я вибрав духовий відділ. Спочатку мене хотіли віддати на кларнет. Тому що я був ще малий, я ходив в 3-й клас, йшов в 3-й клас тоді, і якби для малих дітей було тяжко тути в саксофон, тому що він великий, там не покладено духовий апарат, і зазвичай віддавали дітей спочатку на кларнет, вони роки 2-3, хто більше там вчилися, а потім переходили на саксофон. Але я відмовився, я одразу пішов на саксофон. Два роки тому хлопець розмістив своє перше відео на ютуб-каналі. З часом, роблячи нові записи, почав цікавитись якісною їх обробкою та монтажем. Усьому вчиться самостійно із загальнодоступних інтернет-ресурсів. Благо, що батьки нові починання підтримують, навіть подарували відеокамеру для зйомок. Канал я створив, тому що мені було, нам
потрібно було на Різдво йти до тітки, якби заколядувати. А мені було лінь нести туди саксофон, я записав на відео і там вже включив. Потім я про нього забув і через півроку літом почав потрохи знімати відео на веб-камеру, потім там, з тим жахливим звуком. Потім якось назбирали спонсори, подарували камеру. І так вже записувалося відео, стало як хобі моє. Окрім саксофону, уже другий рік поспіль Лео самостійно вивчає гру на гітарі, а також займається боксом. Заняття спортом та музикою хлопець приймає не як роботу, це його захоплення. Тому працює із задоволенням, наполегливо і систематично, встигаючи при цьому навіть у школі вчитися на відмінно. Подобається все по-різному. Наприклад, грати мені подобається, тому що це, ну, мені подобається сама музика, просто звучання і все таке. Монтувати я можу там якось виразитися, там щось створити. Тому і монтувати мені подобається теж, і грати. Не менше, не більше. Ну, у нас це теж сімейна, як і музика. Папа займався боксом, брат займався боксом. Тепер я займаюся боксом. На запитання, як у сім'ї Деми виховують таких розвинених та цілеспрямованих дітей, батько хлопчика запевняє, головне – починати із себе, адже саме батьки – приклад для наслідування. Саме головне – любити дітей – це не значить їх постійно облизувати. Це не любов, це мавпача любов. Любов проявляється в іншому, в розумінні, в допомозі морально. Не завжди фінансово воно. Я знаю дітей, які так обезпечені. Але я би не хотів тих дітей мати. Вони не цінують те, що вони мають. Вони не зробили заради цього нічого. А батьки пробують відкупитися грішми, бо не дають їм свого часу. А напевно треба дітям давати свій час. Дякую, що були з нами. Більше новин на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Ну а я бажаю вам хорошого літнього настрою та насичених буднів.